я народився, виходив в школу. О. Батько мав землю, 10 гектарів землі. О. Ну що, в 41-му році організовують колгози, тільки колгоз. А у кого взяти посіва, посіяти зерна? Так. Манульника. Кулака. Манульника. Кулака. Пригнали нашими коні, воза все, нагрузили все. Батько бачить, що буде біда, буде голод. Все заберуть. То, ну, вночі купає яму в садку і закрив. Вони на другий день приходять. Іван Гаврилович, де поди зерно? То ж ви, каже, забрали. Його за плече і сюди в тюрму. Ото він був в тюрмі, як розстрілювали. За те зерно, то він був в тюрмі при розстрілі. Мій батько теж стояв сюди в тюрму, спас росіянин. На подвір'я він не пішов, а йшов по коридори, а там стояв стіл із бельом, звісав. Він туди під стіл дати. Як вони постріляли тут. І вже нема. Найшов. Він КВДС знайшов з пістолетом в руках і все, і виводить до порога. Батько падає на коліна, гармар каже, гражданин, даруй життя, у мене ще дітки маленькі. Він його оберів, убив. Да, і де будеш працювати? Оце він купав могилу 12 на 8 і звозив всі трупи всю кров, стругали і туди в яму. То, там, де клумба, там пала бомба, там похоронені теж. Я хочу, чтобы он был.